музика нашого краю. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів, найбільшому в Західній Україні, музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» доцент, заслужений артист України, головний диригент камерного хору Тернопільської філармонії, жива легенда музики нашого краю Богдан Іваноньків. Про себе вже за кілька секунд, залишайтесь на нашому каналі, у моїй програмі. Я щиро радий бачити вас у себе в програмі. Давайте одразу для усіх людей добрих, які дивляться і слухають нас, ми будемо перегортати сторінки вашої творчості і розпочнемо з 60-х. Івано-Франківське музичне училище. У 59-му році я закінчив школу нашу семирічну. У нашому селі була семирічна школа, я з Бучицького району, Зарипенець, село Ріпінці. І я не знав, що в Тернополі вже відкрито рік було музичне училище, тому що тоді не було такої інформації. Знаєте? А наш земляк вчився там, тоді було Станіславське музичне училище. Вчився і приїхав, каже, ти тільки туди поступай, це старе училище. І дійсно це довоєнне ще було, післявоєнне. І укомплектоване добрими кадрами, як я потім пересвідчився. Тому що приїхавши в училище, знаєте, я цілком малий хлопчина з села приїхав до Станіслава. Ну, це був обласний центр, і не маленький. Велике місто. Велике місто. Знаєте, я, ну, чесно вам кажу, приїхав я з відмінним свідоцтвом школи, а там розчинився в тому всьому, маса було студентів, поступало дуже багато дітей. От, і я перший раз в зал зайшов і побачив величезні якісь інструменти. Я, в принципі, не знав, що таке рояль. Ну, коли відкрили, то я бачив кришку, бачив клавіатуру, я зрозумів, що це музичний інструмент. То так я познайомився з роялем перший раз. Але ж, що я можу сказати про той час, що це були чесні, порядні люди, які, прослухавши мене, сказали при мені, що його треба взяти, брати на навчання. Це були професіонали. Це були чесні, професійні люди, які не шукали чогось іншого, тільки здібних дітей. Уявіть собі, коли набирали 15 дітей, я пам'ятаю, в залі ми писали диктант з української мови, цілий великий зал дітей, 15 дітей. Я ж нікого не знав, понятно. Ну, взяли мене в музичне училище, порадившись там при мені, на який відділ його брати. На хоровий не беремо, бо він ще малий, голос мутації беремо на народний. А тоді народний відділ був така специфіка, що готували керівників оркестрів народних інструментів. Навіть такий профіль повоєнний ще був, як потім в культосвітніх училищах був, що і диригентів оркестрів. Тобто вчили і баян, і домри, і балак, всі ці інструменти різні. Я вважаю, що було мені дуже корисно, тому що я повчився в оркестрі грати, повчився інструментувати, там диригування і фортепіано. І тут появилось в мене перший рік фортепіано і прекрасна вчителька. Вчителька Окуневської, це була учениця Лисенка, яка мене навчила, що я після училища загального фортепіано був концертмейстером в культосвітньому училищі. І по сьогоднішній день я собі даю вільну раду з любим твором на фортепіано. Це такі були педагоги. У вас був хороший старт. Так, хороший старт. І на третьому курсі мене послухав, там такий був викладач по вокалу Федорів Заучі, і він мені сказав, ти до мене приходь, будемо займатися вокалом. Я так з того почався, так, знаєте, ніби всім займатися. Всім, ще не знаючи, ким я буду, чим я буду. Але після закінчення училища я дістав направлення в Снятинське культосвітнє училище, і я там працював концертмейстером. Викладачі були, ну, Львівська консерваторія, Харківська була. Ну, солідний був, гарний колектив, молодіжний колектив. Я там працював, і 4 роки я був диригентом. Він, на жаль, зараз помер, відійшов від нас, прекрасний диригент, закінчив Львівську консерваторію, мене взяв до себе концертмейстер. Я там награвся музики різної, сидіти треба було, працювати, вкалувати. У моїй програмі. Thank you.
коли я вже попрацював 4 роки, мені директор запропонував, іди на заочні в консерваторії. Навіть тоді ставка збільшувалася. Ну, мені треба було, я чому мені треба десь вчитися? Кажу, ні, Петро Романович, я обов'язково хочу стаціонар. Ну, то він мені, кум його був воєнком, зробив то всі справи, аби я пішов в училище. А тоді, якщо як я був в консерваторії, то я вже тільки була військові ті деякі предмети, і я вже, мене так оминуло. В принципі, армія, я за цим нічого не жалію. І я пішов, кажу, я йду на стаціонар. І я пішов на стаціонар, і на стаціонарі знову ж таки, така сама, ще була, це ще були ті роки навчання, коли послухались 45 чоловік, нас вибрали щось 8 чи 10 чоловік, я вже не пам'ятаю, на перший курс. І я попав на перший курс. І в клас професора Луцьєва, це був головний директор оперного театру Львівського. Знаєте, до мене один викладач, така історія цікава, підійшов перед розподілом. Ми пишемо заяви на кафедру, хто в кого хоче вчитися тоді. Професор Колеса, сьогодні покійний, був за кафедру, дуже поважний чоловік, Микола Філаретович. Всі заяви пишете, до кого ви хочете. До мене підходить, викладач, ви б не хотіли до мене вчитися. Кажу, бо хочу. Буду, пишу, пишіть заяву. Написав заяву. Вийшли розподілення в список, бачу, в списку мене нема в нього, а є Луцію, доцент Луцію. Я підходжу до Миколи Федоровича, вибачте, я ж заяву писав. А він такий, знаєте, якусь злістю, він думав, що я знаю, хто такий Луцію. Вас такого викладача поважно дали, а ви собі. І пішов з класу. Я приходжу, кажу, що ти говориш до мене, хлопці? В нього тільки 3 студенти вчаться, головний диригент оперного театру Львівська. Знаєте, для мене було вчитися. В кожному разі там було в кого вчитися. Це був період порядних, солідних викладачів, ніяких взяток, ніяких там попустів. Треба було просто сидіти, працювати. І от тут я, коли вже я у Львові вчився перший рік, на другий рік мені такий був завкафедрою Павло Кармелюк, прекрасний співак в оперному театрі. Мене послухав, взяв мене факультетом на вокал. Каже, тобі ще мало, ти давай на вокальному, нам поможеш тут. І я ще сходинка одна. Ще одна сходинка. Я почав вчитися на вокальному факультеті паралельно з цим. Ну, мені там було, що там всі предмети вчили, тільки треба було ходити на спеціальні предмети. От. І я, ну а жити ж треба. А жити то треба вчитися, а я не мав звідки допомагати, мені не було кому. От я на роботу, мене взяли в університет у ансамбль пісні танців Черемоша. То моя була перша сходинка в Черемоші. Це був солідний студентський колектив університету, університеті. І доволі популярний на той час, правда? Дуже популярний був. Він кожної зими в літі гастролювали, відпочивали, готували програми. Це не було просто так, це був серйозний. Художньою радою керував професор, такий був задорожний, завкафедрою німецької філології, розумієте? Закінчив з Колесою по скрипці в Празі консерваторії і докторат по німецькій мові філології, розумієте? Серйозні люди. Це серйозні люди. Це були серйозні професійні розмови. Треба було там займатися і працювати. І я там вибрав людей з Черемоша, і ми квартет мали чудовий, квартет хлопців, які потім я двох перетягнув в Тернопіль, і вони були директорами школи. І за відділ народної освіти Личук, тут працював Білий, директор школи. Це всі мої бувші хористи, які, до речі, мені весь час сказали, Богдан Михайлович, де коли кажу, не кажіть. І так, ну вони, ти наш шеф, ти все, знаєте, таке було. І університетський. А потім ректор сказав пропозицію мені організувати хорову капелу студентську університету загальну. Каже, до мене будете керувати ви капелу. Та я кажу, мені, знаєте, Черемош був менший колектив. Ну як, там була танцювальна група, оркестр. Це зовсім друга форма. Форма. Такий ви зробите колектив. І я ще там 2 роки попрацював. Закінчилось все тим, що приїхав батьківщик директор філармонії, коли перерозподілі, і до завідувача кафедри, до Колеси. І каже, мені треба хорошого художнього керівника. Спеціалістів до Тернополя. Тернополя філармонії. Колеса мене запросив і каже, я вважаю, що ви повинні там йти туди, піти на роботу. Підіть, підніміть там роботу, бо треба. Ну, а я ще ж міг лишитися, там мені треба було 2 роки повчитися вокально. І хочеться і колиться. Хочеться і колиться. Знаєте, вже хотілося десь щось гніздо мати, вже надоїло бігати по тих роботах. Все вечорами чай, хліб з мальцем або вода і цибуля, знаєте. Бо то не було часу, то просто часу не було. Ми заробляли, але часу не було. І я так, закінчивши, оту я помилку зробив велику, ще не залишивши, ще все-таки на 2 роки, я був, мов, фах хороший, другий. У моїй програмі.
Я приїхав в Тернопіль в філармонії художнім керівником. Тут почалися мої гастролі, тут почалися мої співи, їздження з бригадами. Я задоволення працював. Я взагалі з ними працював. Там були тоді всі молоді, такі, знаєте. Така тернопільська романтика. Так, романтик. Ми в автобус сідали такий побитий, пообдираний, їхали по Монастирський район, всюди. Я потім з Данічкиним, художнім керівником Нацбручанки. Прекрасний був. Ми поїхали на два місці по Монастирський, Бучацький, Чортківський, Залішицький район. Поїхали запис фольклору, він писав танці, дивився, а я музику з вуха писав на листках, потім я Миколі Шамлі віддав, він то все поробив, Миколи Шамлі поробив. Знаєте, воно цікаво було. Був молодіжний колектив, але коли батюшів раптово помер, він два роки працював зі мною, потім третій рік він помер, і слідуючи директору, я зрозумів, що воно... Що то я в такі, що далі роботи не буде. Відношеннях я не буду працювати. А я ніколи не любив бути на таким, знаєте. Ви є людина принципова. Я подивився, що не буде з того. А мені запропонував директор Давиду, каже, я тебе прошу, Євгеній Петрович, прекрасний був чоловік. Знаєте, він не раз там говорить щось, там, він росіянин був такий, знаєте, з кістки крові, такий типічний, але це був чесний, порядний чоловік. Він як тобі не зробив добре, то зло тобі ніколи не зробив. Це був дуже гарний, добрий чоловік. Не треба за відділом, ти розумієш? Іди ко мені, я тебе прошу. Тоді просили на роботу, то не було так страдавати, щось відстягувати, бо тоді вибирали людей, розумієш? Часи були другі. Вибирали людей. Я пішов, я в училище проконтував також купу років, 18 років в училищі. Училище працював, а коли працював у філармонії, це буквально у жовтні місяці мене викликає Свініних, бувший начальник управління культури, Ігор Данич, і каже, до мене є така струсівська капела. А я їх чув, струсівську капелу «Бандуристів», коли в Снятині працював у 64-му році. Я з двома солістами від Івано-Франківщини, був Лазарів і Лукавецький, такий Снятина, співав, акомпонував їм і були в Києві на огляді. Це до Шевченківського ювілею був, в Жовтневому палаці. І я чув тоді струсівську капелу «Бандуристів». Вперше? Вперше я чув, я їх не міг чути. Це було, вони тоді вже були такі ще молоді хлопці, все-все-все. Кажу, добре, я поїду. І от десь так в половині жовтня, пам'ятаю, мене завезли якимось таким автобусом розрепаним до Струсова. Там йшов ремонт великого залу наверху, на другому поверсі. Тьма хлопців таких, знаєте, бо то холодно, ніхто не палив, в тих бушлатах все сиділо. Ми почали репетиції. І я з ними, з тими хлопцями, як почав у жовтні місяці, до речі, я там їздив на правах таких, значить, мене ще вивчали, чи я зможу там працювати, чи не, знаєте, чи не зможу. Бо там така проба пора. Проба, там був один диригент, другий, там хлопці були такі, знаєте, строптиві, то не просто так було. Вони, як не подобалося, то вони зразу вето клали і забирайся. І я пропрацював там 28 років. Це треба було, колосально. Це треба було їхати, знаєте, в 6 годині відходила електричка, або я їхав своєю машиною. В 12-й, біля 12-ї приходила. Я приїжджав додому в 12-та, пів першої до хати заходив. І це треба було, коли ми їхали, а ми виїжджали регулярно. І по області, і за область, по Україні, і за кордон, і на урядові концерти. Знаєте, це... Якби я почав вам говорити сьогодні, це треба нам... Нам бракнуло б декілька програм. Цілий день треба вам говорити, скільки ми об'їхали. Ми були на декадах, на урядових всіх концертах. Державна капела бандуристів. Оце можете уявити, що ми співали з Амірією в Ленінграді, з Козловським, з Солов'яненком, Діаною Петриненко. По-перше, там були зібрані прості люди, але голосисті, які хотіли цього. Але працювати було треба дуже багато. Ми, якби там ще був колись у нас фахівець такий, який був би гру на бандурі добру зробив, їм було би просто ціни не було. Нас неодноразово слухали, з Канади прийшли. Ну, це все впиралося в ті часи, що колектив занадто націоналістичний вважався. І мене вважали націоналістом. Коли ми виступили десь 76-й чи 8-й рік, я не хочу збрехати, Тронько був заступник голови Ради міністрів з гуманітарної сфери, такий Павло Трохимович Тронько, Петро Трохимович, вибачте, то він мене запросив і сказав, що у нас немає художнього керівника державній капелі, ми вас забираємо через 2 тижні в Київ. Я приїхав вже додому, каже, ви приїдете додому, управління культури, скажуть, такі документи оформлять.
майже такі формальності. Формальності. Жінка буде влаштована, дитина буде, все, квартира буде, все. Ой, вибачте. А моя жінка каже: нікуди тебе не впустять. Ти заспокойся, ти побачиш. І так мені сказав покійний Свиняних. Я до нього зайшов, він каже, до мене показує, щоб я тихо був. Вийдемо, я йду на вулицю на обід, я тобі скажу. Він же був хороший чоловік. Каже: ти не переживай, заспокойся. Тебе не на тебе тіляга така пішла. Щоб... Кажу, в чому річ? Время таке, Богдан, время таке. От ти з людьми працюєш, вони вмісто того, щоб тебе благодарити, тіляги на тебе пишуть, розумієш? От, а я такий був, знаєте, щось там секретар скаже, райкому чи обкому. Ну як то так? Дурне плете, я повинен тихо сидіти, махати головою. Я ніколи того не робив. Якщо це людина була посадова, от колись Степан Павлович Нечай, я кажу, ви чуєте, який розумний чоловік, що розумно говорите? І якщо він приходить, інструктор в мене, якийсь райком партії, починає плести дурне, я кажу, ви не плетіть дурне, що ви таке плетете? Ви ж не розумієте, що це є за... Ви не в темі. Ви не в темі, ви не в фаху, розумієте? Вони бралися за все, було такі. А це все визнавалося під одним. Якщо я виступив на декаді з кооператором у Грузії і по-українськи проголосив тост і перекладали на російську мову після мене, то я тиждень писав пояснення в КГБ, що я писав, говорив. Отакі були часи. Це був час такий, розумієте? Тоталітарний. Тоталітарний час, який, я вам скажу таку річ, з одного боку, я міг вирішити багато питань, тобто в роботі, як я міг щось робити, треба було робити, мені розчистили роби. А потім зловив, за що не будеш тут сидіти, так мені сказав один КГБ-сько, я недавно бачив, що будеш тут в Тернополі, ноги твої нікуди не буде, розумієте? Таке було. Але це все, я з ним зустрівся. Це в минулому. Я з ним зустрівся, кажу, давай ліпше по стопці вип'ємо, і я забув за це. Ти, нехай тобі Господь простить, бо мені обов'язково простить. У моїй програмі.